З гумором про стосунки чоловіка та жінки. Франківцям розкажуть, про що мовчать чоловіки або дикун форевер. 16 та 23 травня в обласній філармонії вперше в Івано-Франківську покажуть стендап-комедію «Виставу рекордсмен Бродвею». Її вже бачили у 45 країнах світу. В Україні роль виконували тільки російською мовою, однак наш земляк – перший україномовний актор, який зіграє у дикуні. Хто він, вже знає Оксана Гоменяк. Головну роль у моновиставі «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева» грає франківський театральний актор Олексій Гнатковський. Пошуки виконавця тривали 2 роки, зізнається режисер, латвієць Давіс Колберс. Тому кожен актор приносить своє. Кожен спектакль справді інший, бо кожен актор розповідає про щось своє. Тому що він приносить у неї щось інакше і плюс до того, що він не грає роль, а грає самого себе – хорошого мужика. Прем'єра «Дикуна» відбулася 26 березня 1995 року на Бродвеї. За 2 години головний герой представить безліч образів і навіть перевтілиться у подружок своєї дружини. Вистава інтерактивна, розповідає Олексій Гнатковський, і може розтягнутися в часі. Там багато моментів, де абсолютно відверто йде розмова з залом. Там сценарій, ну, в тексті є, тут зараз пряме спілкування з залом і все. І люди зазвичай так реагують на ці речі, настільки йде діалог, заходить, що це може там розтягнутися в часі, може навпаки. Тобто наперед ми не можемо сказати, що буде там 2 години 5 хвилин чи година 55. І в цьому весь кайф насправді. Глядачі також зможуть побачити у виставі кадри зі сімейного архіву подружжя Гнатковських. На сімейні проблеми у різних країнах схожа реакція, зізнався актор. Прем'єра моновистави уже відбулася в Львові 8 березня, а франківцям її покажуть 16 та 23 травня в обласній філармонії.